привіт, друзі! Я хочу показати практичний та мега-стильний ось такий комплектик для дівчинки від популярного бренду Джордж. Маємо стильне платтячко вільного крою, зручні легінці-штанці, а також пов'язочку. В скалі у нас майже 100% бавовни, тому весь матеріал дуже м'який та приємний на дотик. Платтячко йде ось таке з супермилим принтом жирафками. Воно йде такого вільного крою і закінчується ось такою класною штучкою. Це дуже мило виглядає. Маємо короткі рукавчики і також легесенькі ось такі рюші біля рукавчиків. Зручний круглий виріз горловини. З рахунок цього платтячко буде легко одягати і ось так воно виглядає ззаду. Всередині іде той самий бавовняний матеріал, тому платтячко буде м'яким та приємним до тіла дівчинки. Легінці дуже зручні, адже мають пояс-гумочку, яка не буде притискати дівчинці. Вони дають такий легесенький рубчик, що також дуже стильно виглядає. Це є класичний чорний колір, тому їх можна буде комбінувати навіть з іншими речами. Ось так виглядають і також бавовняні, з рахунок цього м'які і достатньо добре тягнуться. І супермила ось така пов'язочка з бантиком, яка защібається на ось таку липучку. Суперкомплектик, я думаю, вам і вашій дівчинці сподобається. І щоб дало обрати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua в таблиці розмірів. Там, до речі, ви одразу зможете замовити цей комплектик онлайн, навіть не виходячи з дому, буквально у два кліки. Тож далі вам покупки, друзі!